І коли зараз прем'єр хвалиться, 6 мільйонів тонн вугілля, газ і все інше. У мене просте питання, дуже просте питання. І чому його ніхто, ні один не задав в парламенті? От якби я був в парламенті, наша партія, ми б його точно задали прем'єру. Мільйони тонн вугілля, мільярди кубів газу. За чий рахунок? Де ви їх берете? За рахунок українців. Ви купуєте все це за кордоном. Тобто, щоб купити мільйони тонн вугілля, мільярди кубів газу, ви забираєте в українців мільярди доларів, віддаєте за кордон. Чому ви віддаєте їх за кордон? Чому вугільна галузь українська лежить? Чому нафтовидобувна галузь українська лежить? Чому «Нафтогаз», де менеджери отримують мільйонні зарплати в доларах кожен місяць? Чому «Нафтогаз» зменшує видобуток власного газу? Що це за політика, коли ми власні мільярди доларів, платників податків, повинні віддавати нашим закордонним конкурентам? Замість того, що повністю маємо всі можливості забезпечити себе і газом, і вугіллям, і електрикою, і мазутом, і нафтою, і всім-всім-всім. У нас покладів вугілля на 500 років. Чому стоять українські шахти? Чому вони не рентабельні? Чому їх закривають? У нас електрикою можемо забезпечити власну країну і продавати на експорт, приводячи валюту в Україну. Чому ми тоді купуємо російську і білоруську електрику? Замість того, щоб їм продавати свою електрику. У нас запасів газу на 100 років уперед. Чому ми віддали минулого 21-го року 20 мільярдів доларів за імпортний газ? 20 мільярдів доларів. Замість того, щоб інвестувати в робочі місця в Україні, у видобуток власного газу, власну енергобезпеку. Тому коли влада розказує нам, що ми пройдемо опалювальний сезон, ми проходимо цей опалювальний сезон занадто дорого, грабуючи країну, замість того, щоб інвестувати у енергобезпеку і в енергонезалежність власної країни. І коли кажуть, ми цей сезон пройдемо, ціну на газ не піднімуть. А наступний сезон, які будуть ціни на газ? Коли он прогнозують зростання, Світовий банк і інші інституції, прогнозують зростання цін на газ до 2000 доларів за 1000 кубів. Хто буде оплачувати ці 2000 доларів? Де українцям взяти гроші? Де уряд візьме гроші? Вони що, свої з офшорів приведуть, покладуть? Ні. Вони залізуть в кишені до людей, до кожної людини. Або до бюджету, щоб потім компенсувати «Нафтогазу» різницю в ціні, а фактично знову з нашої кишені. Тому я стверджую, що українська влада сьогодні абсолютно не проводить політику енергонезалежності. У нас навіть немає стратегії розвитку вугільної галузі, нафтовидобувної галузі. Скільки, от просте питання, скільки наступного року в Україні буде видобуто вугілля? Є відповідь? Може хто-небудь в Україні із урядовців дати відповідь на це питання? Ні. Вони говорять про те, як закрити шахти. І кудись пристроїти людей, шахтарів. А для чого закривати шахти? Інвестуйте, дайте справедливу, чесну ціну на вугілля. Чому ви за кордоном купуєте вугілля в ЮАР, в Америці, по 250 доларів за тонну вугілля, а українським шахтарям платите по 70 доларів? Чому ЮАРським, американським шахтарям ви наші кошти віддаєте по ринковій ціні, а українським шахтарям за їхню працю платите по 3 копійки? А потім кажете, немає грошей на модернізацію шахт, на збільшення видобутку, на захист шахтарів, щоб не гинули, на безпеку праці. Так платіть українським шахтарям такі ж зарплати, як американським шахтарям, як ЮАРським шахтарям, і на все будуть гроші. Чому ви за російську електрику платите ринкову ціну, а за українську електрику хочете 3 копійки? Так в ціні української електрики зарплати українських енергетиків, податки до українського бюджету. А коли ви ринкову ціну платите за російську електрику чи білоруську, ви фінансуєте війну проти України. Ото за наші українські гроші 150 тисяч людей стоїть російського війська на кордоні. Тому що 2 мільярди доларів віддали за російську електрику минулому році. А потім сьогодні питаємо, за що Росія фінансує агресію проти України? За наші гроші. Ми їм самі заплатили за ту агресію і за війська на кордоні. Тому політику міняти треба, а не дурити українців.